запрошую ви так переглянути і собі оперативно виконувати. Найкраще було б дивитися, де він був візуально. Ну і такі ось скромні речі зараз готуємо тут для інші чекали. Ось ця археологія. Жидачів, як ви знаєте, одне з старших місць України. Ось. Має дуже цікаву історію. Жидачів минуло вже 855 років. Бачите, відразу таку говоримо роботу. Треба наклеїти. Тому ми долучили цю громадську організацію, щоб він практично говорить, що треба. Щоб от він рукою і він на дотик він чув і люди. Бо є такі структури, які роблять без незрячих, а потім кажуть, ой, а вам ж так незручно. А чого ж ви не брали незрячу людину для того, щоб вона вам підказала, як було зручніше? Ніби думає, що це круто, але. Уже у 1403 році значиться як столиця жидачівського князівства. Ви маєте тут можна віддивитися дуже цікаву копію Орльонова. Дуже цікава його робота. Отож, тут, власне, у Бірі під Грубетом і брала участь уже формула жидачів, жидачівський пол. Тому ми представляємо ці. От тут просто як перше поселення ми показуємо. Старий замок, жидачівський, зруйнований спочатку монголами, які тут прийшли, потім вже в 251 році приходить сюди Данило Галицький, оскільки тут є дуже потужне місцеве дворянство, і, до речі, які не хотіли йому боротися, і він, власне, теж завдав серйозної руйнації у цьому замку. Слава родина Даниловичів, це Станіслав Данилович. Ось, і що пізніше маєтку продали викупити. Ми будемо більше говорити про цьому руйні. От ми розставляємо портретний червотис. Тут дуже цікава епітапія. Я зараз, по-моєму, в постелі в цьому домініканському у Львові зберігається. Був у нас в постелі. Це портрет дуже цікавий нашого художника Івана Даниловича, який, власне, і був власником Руди. І надав Руді магдебурзьке право. Тут їхній герб родини, а тут архітектура і замкова. Дуже цікаві. Тут є 105 речей, які ми представляємо на виставці в форматі 3D. А знаєте, що ми зробимо? Тепер треба ще зробити той формат, де, щоб на дотик могли люди, що мають вади, могли там на треба дуже серйозно з цим працювати. Ми фактично нічого не маємо. От тут маєте можливість подивитися усічений варіант великої картини, присвячена битві під Віднем. Власне, чому вона у нас? Бо під Віднем брав участь жидачівський пільний полк на чолі із стольником жидачівським Миколою Радею. Ми зараз представляємо, звичайно, більшість копії по третій пов'язаній. Даниловича. Це Дорота, то дочка Івана Даниловича. Власне, вона вийшла заміж за Якуба Собка, і, власне, від того шлюбу народжується Ян Третій Собі. Тут я би просив дуже цікаві, чому наш портрет це оставила Віктора Кінцеві та Филипа Орлика. Власне, Филип Орлик, коли почав зазнавати переслідування від Петра І в Європі, ось він побачив, що сховатися надійно може тільки в Туреччині, і він залишає Європу тайно і переїжджає через Львів, переїжджає і через Жидачів на Ходи. От ми зараз досліджуємо, що власне і Филип Орлик перебував на нашій землі. Але так будемо трошки швидше. Ми. А, тоже. Я там кажу.
проведемо день замків. Оце замок? Так, це замок. Оце один замок? Це один. Давай потримаю в руці, а ти пробуй. Це все зібрано. Знай, як допоможе тобі. Я заберу сумку. Оце є один замок, так? Це один замок, так. А з чого він зроблений? Ну там є, в основному вся папір. Ти ж там акуратно, це папір. Я дуже акуратно. Він дуже акуратно. Це башня, так? Так, так. Тут такі штирі. Тут далі на столі, це все. Тут теж, так. Оце якісь такі більш масивніші. Такі кожен. Тут є скільки таких вражень? Ми виставляємо 105. 105 мм. Ну, якщо були відповідні чтири, то могли читати, тут до кожного є. Треба зробити, ми це зробимо. Ми будемо це шукати кошти через міністерство, через різні моменти, щоб ми могли просто такі люди теж могли побачити через дотик. Ну, я в основному найбільш героїчною сторінкою це боротьба української повстанчої армії на західних у нас на результатах. І ось такі скромні перші експонати, в основному такого документального характеру. Ну йдемо, тут практично. Тут так не бій, тут треба прийти і півдня провести. А ми так хочемо України це Орескоп. Орескоп є продовжувач традиції такого українського малярства. Я читав. Ми сьогодні зібралися, щоб це по-другому подивитися. Тут маємо трохи проблему, бачите, ми потрошки замінюємо дощаку основу на цей. О, це Кутаніч. Це Ніс. Я з ним майже 20 років так співпрацював. Він мій земляк родом із Добрив'яна. А ну, я можу. Залишив понад 150 тисяч. Я його знайти. Можна бачимо? Можна. О. А то один я все. Навіть проти. Це буде спеціально на потешки. Єдина двох. Культура невідомого, так би не казати, рівця. Чоловіка. Чоловік. Не знайшов, не знайшов підтвердження. А тут також дуже цікава композиція. Я сам без причини. Все, ладно. Все є. Не кажіть, хто, хай приділяє на дотик. А ну то є митрополит Шептицький. А що за таке він має? Ну то Патеричів, як його. А це Ангелятко, це він, то так би сказати, сповідь або причастя. Саме сповідь, що тут? А це таке приясте. Не розумію, що добре буде сьогодні. Так. Ти там такі каблюк прикольні. Ми його не включали, ми його видрукували.
якщо він вручну тепер дописати, менеджери не було не тут. Ні, ми не підписуємо, що у вас...